Вітаю вас, дорогі п'ятикласники! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, які властивості у твердих тіл. Але спочатку давайте пригадаємо попередній матеріал. Що таке молекула? Наведіть приклади речовин, які складаються з двох атомів. Що спільного та відмінного між твердими тілами та рідинами? Що спільного та відмінного між рідинами та газами? Наведіть по три приклади речовин у твердому, рідкому та газуватому станах. Лід і цегла крихкі, гума – пружна, дріт – міцний, але всі вони мають власну форму і зберігають об'єм. Це тому, що частинки речовини у твердих тілах щільно упаковані і сильно притягуються між собою. Форма твердих тіл зберігається за умови, що немає зовнішніх впливів. Але який може бути зовнішній вплив? Наприклад, папір можна розірвати, намочити, спалити, глину зім'яти, мідний дріт скрутити у клубок. Ну а ось таким чином виглядає модель твердого тіла. Ще одна особливість твердих тіл – нестисливість. Молекули у твердих тілах розташовані так щільно, що зблизити їх звичайними зусиллями не вдається. Тому тверді тіла зберігають об'єм. Щоб переконатися у цих властивостях твердих тіл, спробуйте стиснути шматок дерева або металу. Виконайте дослід і переконайтеся, що тверді тіла зберігають об'єм. Позначте фломастером рівень води у посудині. Опустіть шматок пластиліну у посудину. Зробіть помітку нового рівня води. Обережно вийміть пластилін з води за допомогою палички. Спостерігайте за зміною рівня води. Змініть форму пластиліну та опустіть у воду. Знову позначте рівень води іншим кольором. Хоч як щільно упаковані частинки у твердих тілах, між ними є проміжки. Під час випробування апаратури для космічних кораблів з'ясувалося, що газ проникає крізь товщу металу, якщо його попередньо не прокатати і відкувати. Що твердіша деталь і повільніше зношується, то вона довговічніша. Є спеціальна шкала, за якою порівнюють твердість. Підберіть декілька твердих тіл і запропонуйте свою шкалу твердості. Вироби з пластиліну, мокрої глини, теплий бджолиний віск, свинець – пластичні. Гума, пружинка в ручці, еспандер – мають пружні властивості. Склянка, фарфорова чашка, крейда, камінь – крихкі. Твердість, міцність, пружність, крихкість, пластичність – це механічні властивості тіл. Гума із часом старіє. Під дією кисню, що є у повітрі, вона стає або пластичною, або крихкою. Пластичні тіла – теж змінюють свої властивості від температури і з часом. Тверді тіла можуть бути кристалічні та аморфні. У кристалічних твердих тілах частинки розміщені дуже щільно та впорядковано, а в аморфних частинки розташовані дуже щільно та хаотично. До кристалічних твердих тіл відносяться метал, сіль, лід, алмаз. До аморфних – смола, гума, скло, янтар. Деякі тверді тіла, наприклад, зі сталі, заліза, нікелю чи кобальту, мають магнітні властивості. Такі тіла притягує магніт. Однак більшість речовин не має магнітних властивостей. Серед них алюміній, мідь, дерево, скло, гума. Кожен магніт має два полюси – північний та південний. Магніти притягуються між собою різноіменними полюсами – і відштовхуються одноіменними. Ну а ось такі бувають неодимові магніти.
Коротко про головне. Тверді тіла мають власну форму і зберігають об'єм. Пластичні тіла змінюють форму і не відновлюють її. Крихкі легко руйнуються. Пружні змінюють форму, але потім відновлюють її. Магніти мають два полюси – північний та південний. Вони притягують предмети зі сталі, заліза, кобальту. Наведіть по два приклади твердих тіл відповідно до їхніх властивостей. Виконайте вправу ПОПС.